І я хочу продовжити те, що воно фактично почалося вже після Нового року, як ми приїхали вже в двох проповідях. І я хочу говорити про дорогу перемін, або по-російськи путь ізмінень, або ще можна назвати дорогу преображення. Преображення, звичайно, образ Ісуса Христа. Що я хочу сказати, що Бог наш створив нас для гармонійного, благословеного, щасливого життя. А те, що ми маємо, це вмішання злої сили диявола, Люцифера, який позавідував людському щастю, положенню, великому положенню. Я хочу сказати, що Бог створив людину, це його вінець створіння. Він її поставив володаром землі. Він її доручив. І Люцифер позавідував цьому і приніс багато зла. Але людина може бути тільки щаслива, задоволена і жити в гармонії. Коли вона живе в гармонії, ми всі сьогодні чуємо і це пісні, і все дуже прекрасно, як є гармонія. Хоч я не музикант, але люблю також, як співають і славлять Бога, і воно все звучить, все чудово. І Бог створив людину в гармонії, щоб вона жила в цій гармонії. Перше всього, ми можемо жити в гармонії, мати гармонійне життя, коли ми живемо в гармонії з нашим небесним Творцем, Богом. Це саме перше. Але ми повинні ще жити в гармонії з собою, брати і сестри. Ми є дух, як ми повторяємо це, маємо душу і живемо в тілі. І в нас має бути гармонія духа, душі і тіла. І коли є гармонія духа, душі і тіла, і гармонії з Богом, це є рай на землі. Алілуя. Рай в твоєму серці. Може кругом бути буря, але як та пташечка на водопадом має гніздечко, і водопад, і все вирує, вода, бризи, все розбризується вода. І так все виглядає страшно, а вона сидить собі в своєму гніздечку і співає пісеньку. Алілуя. І це байдуже. Отак ми можемо прийти в таку гармонію з Богом, з собою, і що ми можемо прославляти Бога в всіх обставинах нашого життя і мати мир і спокій в своєму серці. Я думаю, що ми цього хочемо. І так, дорога перемін. Але для цього треба йти цією дорогою перемін. Або преображення образ Христа. І коли ми говоримо про створення світу і про всю Вселену і ці галактики і те все, яке таке воно велике все, що нам трудно розумом осягнути нашим, як це все існує, як це все створено, як все це функціонує, як це все гармонійно діє і не збивається. Тому що над тим є великий Бог-творець. І нам легше повірити часто, що Бог створив Всесвіт, створив все, що ми бачимо і не бачимо, ніж повірити в це, що Бог може змінити нас. Амінь. Нам трудно часто повірити, що Бог може змінити нас. Ми так часто говоримо, і люди так привикли казати, я такий народився, в мене такий характер, мої попередники такі, я наслідував багато з минулого, і мене так виховали, і що, значить, нічого не можна вже змінити. Але я вам хочу сказати, або вам запитати, чи ми віруємо, що Бог може змінити людей. Але друге питання, чи ми віруємо, що Бог може змінити мене, тебе і мене? Амінь? Є, амінь. Слава Богу. Є дві сторони, як сказати, медалі,
що Бог міняє інших, і Бог міняє мене. Але ми сьогодні не будемо говорити про інших, бо коли ми показуємо пальцем на інших, то три пальці показує на нас. І саме головне – це переміна себе. Це щоб мінявся я. Але часто переміни чи інших, чи наші переміни, чи інших, вони є практичні моменти, які або Бог дає нам засоби, ті практичні моменти в нашому житті, щоб ми могли мінятися. Бог нам дав це, звичайно, не тільки віру, а дію. І ми всі знаємо, і вже тут було нагадано минулу неділю, було сказано, що Бог не латає, Бог не просто ремонтує, та як часто ми це привикли робити, а Бог просто міняє, Він дає нове, слава Йому. Алілуя. І було нагадано про це, як я вже нагадав, що як ми кажемо, що я такий народився, то інше, і вже не можна, але приклад був знову нагаданий про дітей. Як ми всі маємо або своїх мали дітей, або внуків, або інших бачимо дітей, і як вони починають ходити, як вони падають, то що ми кажемо до них? Вставай, іди далі. Ми їх підбадьорюємо. І вони так раз встали, впали, другий раз, третій. І далі ми бачимо, встають і пішли. Так і, брати і сестри, нам не потрібно здаватися. Бог має силу і з нашим рішенням, і нашою волею, згоди з Богом, прийдуть переміни в наше життя. А переміни – це щось надзвичайне. Це щось потрібне. Що то за християнство, яких немає перемін, які не відображають образ Ісуса Христа? Християнин – це є христоподібний. Це слово звучить – христоподібний. І ми повинні відображати образ Ісуса Христа в цьому злому, лукавому, як сьогодні було нагадано, і проблемному світі. Ми повинні нести цей образ Ісуса Христа. Хто дивиться на нас, повинен бачити Ісуса Христа. Слава Богу! Алілуя! Як чудово чути про тих людей. І сьогодні було нагадано про старшу жіночку, яка допомогла сестрі Наталі прийти до Господа своєю добротою, своїм служінням, своїм відображенням Ісуса Христа. І тільки що слухали ми свідчення з дружиною, одна бабуся Маша, яка прийшла ось в тому Дніпропетровську в дім сиротинець, до тих сиріт, і там були ті сироти, які були обіжені, які були ображені на всіх і на Бога навіть. Але вона прийшла, зібрала в 97-й рік, коли було ще трудно дуже, вона напекла пиріжків і зробила там щось інше, і принесла тим сиротам, дала їсти. І коли вона їм роздавала, а вони того не бачили. Ви знаєте, той один, що свідчить, йому було тоді, каже, 8 років, він не бачив того іншого. Страшне життя, як вони розказують. Але вона йому давала ці пиріжки, а він сказав, мені не потрібна твоя їжа, мені потрібна сім'я. А вона тоді каже, тебе Ісус любить. І він задав дуже тяжкі питання, які часто люди задають. Як Ісус любить, що я тут, що зі мною, і так інше. Але вона каже, мовчала, вона дала мені Євангелію і сказала, читай,
І це дасть тобі відповідь на всі твої питання. І це зробило. І вона після того приходила там, і ще інших підключила. І сьогодні із того сиротинця 30 чоловік пастирами, служителями вийшли. Слава Богу! Галилуя! Що може зробити старенька бабуся? Її теж 80 років, каже, тепер. І каже, ми її просто приходимо до неї, як шануємо її, любимо її і дякуємо її. Що вона для нас зробила? Можливо, той, що свідкував, його тато помер при дозировці наркотиків. І, можливо, і йому було б такий кінець. Але одна, яка принесла Ісуса Христа, образ Його, цей сиротинець, і змінила життя 30 людям. Не тільки, що вони стали, як сказати, порядочними людьми, а вони стали служити Богові і спасати інших таких же ж. Галилуя! Церкви відкривають, в тих сиротинцях працюють. І Бог має чудеса, коли ми відображаємо образ Ісуса Христа. О, галилуя! Я дивлюся, що я зупинився на вступові, і воно так бере час. Але ми підемо далі. Перше, я хочу, щоб ми йшли далі практично. Ту, що є головним в наших перемінах? Дух Святий є перший і головний в наших перемінах і зрості духовному. І я ще хочу, щоб ми краще зрозуміли, про що ми говоримо. Ми не говоримо про дари, ми не говоримо про навіть сили великі. Ми не говоримо про дари духа. Ми говоримо про дари духа і переміну характеру. Плоди духа. Так. Плоди духа і переміну характеру. Це або преображення в образ Ісуса Христа. І що мене наштовхнуло роздумувати над цією темою? Я роздумав ще до Нового року. Тому що коли ми мали тут наше об'єднання молитву, на цьому місці була, і пастор з Лондона, Лютостанський Віктор, він говорив про преображення Ісуса Христа, що Ісус молився і преобразився. І ви знаєте, це мене заставило думати, бо я хочу бути, особливо як ти стаєш старшим, людиною практичною. Не просто давати науку, говорити гарні слова, але я хочу про це, що ми говоримо, щоб воно було практичне в нашому житті. І я, наблюдаючи вже немалий вік за собою, за іншими людьми, і я побачив все рівно, що не всі люди, які моляться, змінені образ і характер Ісуса Христа. Я побачив, не всі люди, які володіють дарами Духа Святого, вживають, працюють в тому напрямку, вони не всі змінені. І це є не просто відкриття моє. Це відкриття апостола Павла ще в Коринтянській церкві. Він сказав, що ви не маєте недостатку в жодному дарі, але потім він говорить, я не можу з вами говорити як з духовними, а як з тілесними. Бо як у вас поділення, ви говорите, я Павлів, я Кифін, я то, я інше. То я і поміж вами поділення і якісь є різногласія, то, каже, я не міг з вами говорити, як з духовними. А дари працювали. Але духовного зросту в тій церкві ще не було. І апостол Павло нагадував про це. Але ми сказали вже, без Духа Святого ми не можемо нічого зробити. Без Його помочі нічого не можемо зробити. Перше, це є Дух Святий. Перша книга Самоїлова, 10 розділ, 5-й і 6-й вірш,
Там ви, коли відкриваєте, ви можете прочитати, що Самоїл сказав до Саула, який перший цар Ізраїля, який його вибрав Бог, і Самоїл його помазав і сказав йому, що підеш, і там зустрінешся з пророками, і інші там речі, і я скорочую, і зійде на, саме головне, зійде на тебе Дух Святий, і ти станеш іншою людиною. Ми бачимо із цього, ну ви можете зразу сказати, ну кінець Саула і так інше. Ну, але просто ми візьмемо спочатку це, що ти станеш іншою людиною. Якщо це був старозаповітній час, ми навіть не уявляємо, брати і сестри, яку ми маємо привілегію, яку ми маємо ласку від Бога, що ми живемо в новозаповітній час, що ми живемо після Христа Христового. Де після того, як Христос прийшов на землю і був розп'ятий і помер за нас. Після того ми живемо після Христа Христового, після того, після Його жертви. І ми сьогодні не тільки як в старому заповіті Дух Святий сходив на людей окремих, на священників, царів і пророків. І вони могли користуватися тією силою Духа Святого. Але сьогодні, в день П'ятидесятниці, Дух Святий зійшов на нас. І не тільки на нас, а Він живе у нас. Ця сила Божа. Бо апостол Петро, коли чи Ісус, як пояснював учням, апостолам, вони питалися про різні питання, а він сказав, коли зійде на вас Дух Святий, ви отримаєте силу. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що ми сьогодні, які послідували за Ісусом Христом, прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя, в нас живе Дух Святий, ми маємо силу Святого Духа. Якщо в старозаповітній час на Саула зійшов Дух Святий, і він став іншою людиною, він став пророкувати, і він став те робити, що він до цього часу не міг робити. То що сьогодні говорити, коли Дух Святий живе в тобі і в мені, коли ми діти Божі? Коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, покаялися перед Ним, відкрили Йому своє серце, Він наповняє нас Духом Святим, поселяється в нас, Він живе в нас. І так, ми маємо силу Святого Духа. Нам потрібно практично, як же все це стається, як приходять переміни, яким способом Святий Дух особливо діє в нашому житті. Святий Дух особливо діє в нашому житті або працює, те це тоді, коли ми роздумуємо над Словом Божим. Роздумування. Я думаю, що ми розуміємо, якщо не будеш читати, нема над чим роздумувати. Це зрозуміло. Якщо не читаєш, немає над чим роздумувати. Якщо ви хочете, щоб Слово Боже приходило в ваше життя, я хочу показати 5 таких способів або доріг, як його можна приймати або засвоювати. І ви можете записати. Перше – це читання. Друге – слухання. Друге, третє – вчення або навчання, і четверте – роздумування, і п'яте – запам'ятовування. І ми перше зупинимося на слуханні. Слухання Слова Господнього. Що приносить? Коли ми читаємо, відкриваємо Дії святих апостолів, 10 розділ, 44 вірш і нижче, то коли апостол Петро прийшов в дім Корнелія, цього язичника, сотника римського, де ангел Господній сказав, що він пішов там, то він відкрив свої уста і став їм що? Промовляти Слово Боже.
І коли він промовляв Слово Боже, як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними та ті розмовляли, та Бога звеличували. Петро тоді відповів, чи хто може заборонити хреститися водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми. І звелів охреститися їм у імені Ісуса Христа. Звелів охреститися їм імені Ісуса Христа. Коли ми слухаємо Слово Боже, сьогодні я хотів би сказати, є дуже багато можливостей. Ми живемо в цей вік технології. Ми можемо, де тільки ми забажаємо, ми можемо послухати Слово Господнє. І сьогодні ви прийшли на це місце і слухаєте Слово Господнє. І якщо ви відкриваєте своє серце і роздумуєте над цим, і приймаєте це, що сьогодні говориться з цього місця, то це Слово входить в вас, і воно може принести вам великі переміни. Слово Господнє. Ми можемо слухати в церкві, і як ми сьогодні це робимо. І ви знаєте, що Слово Господнє зробило, коли привели жінку, яку схопили в перелюбі? Це Івана, записано в Євангелії Святого Івана, 8 розділ, з 1 по 11 вірш. І звинувачували цю жінку, а Ісус писав на піску. І все, думають, що він писав там. І їх запитався, хто з вас без гріха перший кинь каменем? І що він дав їм? Він дав їм слово. І вони всі були докорені тим словом, і це слово відкрило їхню сутність. І вони всі пішли, і залишилася жінка одна, як ми там читаємо. Слухаємо слово, і воно входить в нас, і ми міняємося, якщо воно входить в нас. Друге, роздумування над Словом Божим. Як я вже нагадав, якщо не читаємо, ми не говоримо про читання, ми не говоримо про це, про слухання навіть. Якщо ми не читаємо, не слухаємо, то і навчання не слухаємо, то над чим роздумувати? Нема над чим роздумувати. І ми повинні читати Слово Боже не для того, чи прочитати, щоб відмітитися, щоб з себе якусь, може, вину, бо всі говорять, що потрібно читати. В церкві ми чуємо, потрібно читати Слово Боже. Потрібно над цим роздумувати. І ми можемо собі взяти і прочитати, щоб тільки відбути чергу. Це не говориться про чергу. Це не говориться про те, щоб відбути. Це говориться, коли ми читаємо і роздумуємо над цим словом. Це те саме, що автор до євреїв написав, що каже, коли слово не розтворене вірою, воно не принесло їм користі. А коли ми роздумуємо, Слово Боже приносить віру. І ця віра приводить нас до дій. І ми бачимо переміни і великі зміни. Халилуя. Неможливо роздумувати, якщо ти не читаєш і не слухаєш і навчання. 1 Тимофія, 4 розділ, 16 вірш, там каже, що вникай в себе і в науку, і займайся тим постійно, то так спасеш себе і інших, хто слухає тебе. Це Слово Боже. Якова, особливо я хочу прочитати це місце, післання, соборне післання Якова, перший розділ, 21 і по 25 вірш. Тому-то перший розділ Якова, 21 вірш і нижче, по 27. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Слово Боже може
спасти наші душі. Галилуя. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає, або інший переклад каже, вникає в закон досконалий, закон волі, в нім пробуває, той не буде за будь-кого слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Алелуя. Нехай Богові буде слава, а він буде блажений у діянні своїм. Ми бачимо тут, що Слово Боже, коли ми роздумаємо на ним, коли воно проникає в наше серце, воно приносить спасіння нашим душам, воно міняє нас. Душа – це є воля, розум, почуття. Приходять переміни через Слово Господнє. Псалом перший. Перший вірш каже, «Блажений муж, що за радою безбожних або несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків». Та злоріків, я пояснення собі зробив, глузливих, насмішників. Але він там не ходить, не стоїть і не сидить. Але що він робить? А в законі Господньому, в Слові Божому, він, Господнім, його насолода. Він втішається. Це не тільки... Як я казав, що ми можемо прочитати, аби якось, себе якусь вину зняти. Але це має бути насолода. І якщо ви дійсно пізнаєте любов Божу, якщо ви дійсно станете вникати в Слово Боже, ви його полюбите. Бо Слово Боже дає нам силу і перемогу в нашому житті. Воно міняє нас, міняє наш характер. Допомагає нам, та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумує. Бачите? Роздумує. Не просто прочитав, не просто послухав, але роздумує. І він що? І коли він роздумує, коли він приймає Слово Боже, коли часто люди ще читають Слово Боже як історію, як для когось написано. Не читай як історію, не читай як для когось, бери і читай як для себе. І задавай собі питання, коли ти читаєш Слово Боже і починає роздумувати, малюй картину, дивися на своє життя і бери його для себе. І коли ти будеш брати його для себе, воно стане твоєю їжею, воно стане твоєю силою для перемін. І ти побачиш славу. І що каже? Коли ми це робимо, коли ми пробуваємо, коли ми роздумуємо, коли ми насолоджуємося в Слові Господньому, то я думаю, що всі хочуть бути успішними в житті. І мати щастя, як сьогодні про це багато говориться. Але тут каже, ці речі, про які ми прочитали, і коли ми роздумуємо на Слово Боже, то каже, і він буде, такий чоловік, така жінка, буде, як дерево над водним потоком посаджена, що родить свій плід своєчасно, це є успіх. І листя його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Інший переклад каже, і все, що він робить, він встигне. Ви знаєте, що сьогодні багато ми не встигаємо. І нам здається, щоб нам продовжити ще трошки день. Або додати в тиждень ще один день. Може, ми встигли. Але людина, яка перебуває в законі Господні, насолоджується, живе в ньому, вона все встигає, вона успішна.
Вона про це, що я казав, кругом може бути буря, посуха, люди засихають, а ця людина, яка в Слові Божому перебуває, вона може жити, її листя не в'яне, вона приносить плоди, вона просто благословена, як ми говоримо по-біблійному. Нехай Бог поможе нам приймати це слово, слухати, читати, слухати, навчатися і роздумувати, розжовувати. Ви знаєте, як часто діти задають питання, коли попадають на фарму. І якщо вони не бачили ніколи тварин таких живих, вони дивляться на корову. Особливо на цю, яку багато, як сказати, знають і бачать. От. Але вони дивляться і часто задають питання, що вона робить? Вона їла, збирала там їжу, траву, чи паслася, а потім зупинилася, чи лягла навіть, як я знаю, жив в селі. І вона стає що робити? Жує, пережовує то все, що вона наїлася. Дорогі брати і сестри, вам нічого не принесе користі те, що ви просиділи сьогодні тут і слухали Слово Боже, якщо ви не прийдете додому і не станете це пережовувати, роздумувати над цим, що Бог хотів сказати до мене, що це говорить для мого життя. Бо ми з вами тут не граємося релігії, ми говоримо про великі речі Божі. Ми покликані не до релігії, не до церкви навіть, а до спільності живим і святим Богом. Нам, Ісусі Христі, дароване вічне життя, яке починається тут на землі і ніколи не закінчиться. Алелуя! Хто має Ісуса, той має вічне життя. А хто не має Ісуса, не має вічного життя. А хто має Ісуса, той не вмирає, а переходить від смерти вічне життя. Алелуя. Алелуя. Слава Богу. Нехай Бог поможе нам прийняти це, зрозуміти. Коли ви ці речі практичні, як, щоб ми могли перемінюватися в нашому характері, в образ Ісуса Христа, щоб на нас були плоди Духа, як ми читаємо. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра і так інше. Нехай Бог поможе нам. Третє. Ой-ой. Коли ми прославляємо Бога, Єфесян, я буду скорочувати, бо час наш пройшов. Ну, окей. Добре. Закінчимо на Слові Божому. От. Але про це, що я не хочу, як сказати, я нагадав про молитву, але я хочу сказати, що молитва, де сьогодні було нагадано, і піст, головне молитва, брати і сестри, не піст головне. Головне молитва, а піст, він підсилює нашу молитву. Він допомагає нам покоратися перед Богом. От. Тому Слово Боже, Дух Святий, і молитва, і все інше, воно принесе великі переміни в нас. І ми не залишимося такими, як ми були до цього часу. Давайте ми встанемо і помолимося. Група прославлення, прославте ще Господа.